Для Бердичівського союзу інвалідів благодійна організація «Відкрите серце» разом із прихожанами церкви Філадельфія вирішили зробити свято. Приурочили додати 20-річчя тісної та плідної співпраці благодійників та інвалідів. Напередодні Дня інваліда, а до 3 грудня буде Міжнародний день інвалідів, тому ми запросили представників або людей, які змогли прийти. Сьогодні більше 100 чоловік, вони прибули в приміщення помісної церкви Філадельфія для того, щоб разом з нами дякувати Бога, щоб разом з нами сьогодні віддати подяку Богу за цих 20 років співпраці. Ми розуміємо, що це дуже мала допомога, яку ми їм надаємо, але та повага або те слово, з яким ми до них звертаємося, це щось. Голова Бердичівського союзу інвалідів Ніна Ковальчук каже, їм завжди приємно зустрічатися з благодійниками, а особливо, коли вони мають змогу разом помолитися. Тут, у церкві, її підопічні не думають про свої проблеми, а насолоджуються піснями й добрим словом. Вона радіє з того, що до Філадельфії прийшло багато людей з особливими потребами. З паличками, з костилями, але вони прийшли і вони дуже задоволені і здивовані, вони не могли представити, що це вже наші співпраці 20 років. Дуже вдячні ми цим людям, що вони нагадали нам, що не тільки нашої організації ось буде 11-го на День інваліда 20 років, але й нашої співпраці. Окрім доброго слова, говорить Петро Залізний, вони ще підготували інвалідам подарунки. Це комплекти постільної білизни, і всім, хто сьогодні будуть, ми їм зробимо такі подаруночки, щоб люди ще раз порадувалися, щоб люди ще раз нагадати людям, що вже на протязі 20 років ми маємо таку співпрацю. 20-річна співпраця принесла задоволення і благодійникам, і членам Бердичівського союзу інвалідів. Але це ще тільки початок. Відкрите серце намагатиметься за будь-якої нагоди допомагати Союзу. І не лише морально, а й матеріально.